диванчик валить. Проїхав лінію, тепер між двома лініями. Знову лінія всередину ворот. Так, тепер йдуть червоні два конуси. Так, великий овальчик. Перехід на два синіх конуси великий овал лівий. Там немає місця, приходиться вирівнюватись. І тепер перехід на змієчку. Змієчки вихід на 2360, таких хитрих, треба зайти туди правильно. Оп, я там теж затопив. Ну, Діма не затопив, а я затопив. Так, правий розворот. І велике коло. Там кочки, коротше, так собі відчувається. Давай, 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 Дімончик, давай, давай, давай. Знову кочки. Вихід на дві такі, дві трьошечки. Оп. Хорошо. Хорошо йде. Не то, що я не збив. Димончика фанат. Правый разворот.